Вітаю всіх у себе в майстерні. Я художниця Тетяна Кугай. І позаду мене деякі з моїх робіт. Це робота «Погляд в минуле». Робота «Серебро київських маскаронів». Це моя робота «Таранка та пиво» в техніці олійного живопису і деяких моїх хитрощів. Зараз покажу їх зблизька. Це серія моїх робіт про Київ. Тут є місця, які є в Києві зараз, а є, яких вже немає. Наприклад, шато де Флєр. Це був прекрасний парк, де гуляли люди. Там були бали, концерти. Всі чудово проводили час. Це аптека на Подолі, якою я собі її уявляю. Тобто це моя фантазія. Я живу на Подолі і дуже люблю це місце. Просто люблю гуляти. І різнокольорові всі будиночки мене надихають. Так, це афішна тумба. Тут використані афіші тих часів. Соняшники олійним живописом зроблені. Це також, а це акварельні соняшники. І це акварельні соняшники. Ця робота називається «Життя сонячника». Це три бурячки, це літній букет, це мої роботи, виконані з натури, подорожі по Україні. Техніка олійна пастель. Тут і гори, тут і старі українські хати, і храми, і пейзажі середньої України, і Чернігівщина, і Макарівський район.